Коли Адам відступив від Бога, то у нього появилися дві страсті, дві немощі – гординя і страх. Це дві сторони однієї медалі, яка називається «зрада Богові». Але Адам не покаявся, він почав говорити: «Господи, я сховався, тому що я нагий і мені стидно, я побоявся». Так появилися перші страсті людські. Слово предстоятеля у суботу о 5:55 на Інтері.